Це найкращий вид спорту, який тільки є, і це як вже частина мого життя. Зоряна Пивовар грає за волейбольну команду Хмельницького національного університету 5 років. Цьогоріч дівчина очолила свою команду. Команда в нас хороша, дівчата всі молоді, гарні. Є перший курс, який теж хочуть грати, навчатися волейболу. Команда Дерожнянської дитячо-юнацької спортивної школи приїхала на чемпіонат в оновленому складі. Привезли молоду команду, тому що 11 класу тільки одна дівчинка, а всі остальні діти 10 і 8 клас. От, і вперше вони грають таким складом, тому що так вийшло, що 5 дівчаток закінчило і оновився повністю склад. І тому діти таким складом вони вперше, але на цьому турнірі ми вже приймали участь. Капітан Дерожнянської команди – титулована волейболістка Ірина Чорна. Цього року в дуеті з Ольгою Мельник вона перемогла на чемпіонаті України з пляжного волейболу серед дівчат віком до 16 років. Розповіла, до тренувань з піску до спортзалу перейшла лише тиждень тому. Переходити з пляжного було на класичний важко, тому що тут зовсім інші передачі, ніж в пляжному. Верхня передача, ну так як я зв'язка, то мені верхня передача давалася трохи важче, ніж іншим ігрокам. Наша команда, вона взагалі дуже дружня. Коли ми граємо, ми стараємося один на одного не злитися і грати дружньою обстановці. Кам'янець-Подільський на чемпіонаті представила команда Національного університету імені Івана Огієнка. Команда гідна, тому що цього року основний склад команди буде представляти нашу Хмельниччину в вищій лізі України. Команда Кам'янця і стала чемпіонкою відкритих обласних змагань жіночого волейболу. Друге місце посіла збірна з Диражня, бронзу здобули хмельничанки. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.